воспитали. Вот так вот там лафа, а? Пришли на мастерыши, в рот поклали, тинки пожеватые топнули. Так, девчата, гарненько готуйте, хлопці, бо день тільки ще в розпалі, сонце високо. Можливо, ще щось прийдеться від них потребувати, а вони будуть голодні. І друзі, ваша племінниця? А то дитинка загубилася. Є, значить, не переживайте. Ми задумали, що дитина загубилася. Так, бачу, що вже дуже швидко завершення. Хлопці тільки присмакують, дівчата пританцьовують. Думаю, ах, повезло сьогодні чоловікам. Хто справжній переможець. Жуємо 32 рази, не забувайте, на кожен зуб. Ну, в кого 16 зубів оставити, можна і 16 разів пожувати. Так, прожували, запили. Є перший, другий, третій, молодці хлопці. Майже всі однаково, отож отримуєте всі призи. Я вам дуже дякую, стої, будь ласка, щоб всі чули, як вас звати. Андрій. Ліза. Андрій і Ліза, це були у нас перша пара. Друга пара. Олег. Маша. Олег і Маша, дуже дякуємо вам теж. І ви наші переможці абсолютні. Олег і Наташа. Олег і Наташа, давайте ще раз гучними оплесками поаплодуємо нашим учасникам сьогодні.